Макс. Його звуть Максим, я його знаю. Апендикс вже розірваний. Куди дивились батьки? Сьогодні зранку подібний автомобіль бачили під час пограбування пункту обміну валют. Як же ти мені набридла? Артем, у мене дуже болить живіт. І морозить. Ми повинні зустрітися з цим детективом. Тільки він допоможе нам знайти тата. Мені дуже погано. Ну, потерпи. Ти ж не хочеш, щоб бабуся і далі з нас знущалася. Ні. Слухай, ми вже прийшли. Ходімо. Що з тобою? Пустіть, я її брат. Валь, що з тобою? Валь. Алло, швидка? Тут дитині погано. О. Мар'яна, привіт. Привіт. Ти чого запізнюєшся? Ой, та я вчора весь вечір з хлопцем сварилася. Проспала, на маршрутку запізнилася, ось взагалі ледь встигла. А чого посварилися? Та ми з ним лише місяць зустрічаємось, а він вже пропонує з'їхатися. Так а ти в ньому сумніваєшся? Та ні, він мені подобається, але це так швидко, я не знаю. Це побут, проблеми. Мабуть, я ще не готова до цього. Мар'яна, якщо хлопець сам пропонує, чого ти ще думаєш? А чого ви підслуховуєте? Угу. Ну хто ж вам винен, що ви кричите на всю лікарню про своє особисте життя? Хто кричить? Слухай, Руслан, якщо ти такий розумний, то чому ти сам досі не одружений? М? Так а я тут до чого? Ми ж зараз про тебе говоримо. Ні, Мар'яна, з ним з'їжджатися не можна. Він стопудово хоче це тільки заради власної вигоди. Щоб ти йому прала, готувала, прибирала. Коротше, станеш ти попелюшкою. Родюк, а ти звідки знаєш? В тебе взагалі ніколи серйозних стосунків не було. І дівчини у тебе теж немає. Як мінімум. Теж мені знайшлися. Ви взагалі нічого не розумієте ні в дівчатах, ні в нашій психології. Ні, в дівчатах я розуміюся і знаюсь на жіночій психології. Я ж не Хоменко. Що це раптом? Того. Якщо не віриш мені, можливо, нас психолог-професіонал розсудить. Ходім? Ну, ходім. Експерти. О, ДТП. Заснув за кермом. Непритомний. Макс. Його звуть Максим, я його знаю. Везіть до Гурського діагностично. У неї висока температура. Я ввела жарознижувальне, зараз їй полегшує. А в неї ще живіт болів. В лікарні скажуть точніше. Можливо, їй знадобиться операція. А де ваші батьки? Як з ними зв'язатися? Батьки. Батьки на роботі, я сам їм повідомлю. А що ви взагалі робили на тій вулиці? Хіба в такий час ви не маєте бути в школі? А в мене уроки закінчились раніше, то я сестру забрав. Ми там вчимось неподалік. Але в тому районі взагалі немає шкіл. Артем, не йди до нього. Я його боюся. Тобто ви вирішили роздавати поради про те, в чому самі не розбираєтесь? Я вважаю, що сім'я найважливіша. А ти впевнений, що в Мар'яниного хлопця добрі наміри? По собі судиш. Колеги, не сваріться. Жіноча психологія складна і багатогранна. Абсолютно вірно, колего. Добре, що я в ній розбираюсь, не те, що деякі. Що? Не віриш мені? Давай закладемося, я тобі це доведу. Ну давай, готуйся програвати. О! У такому разі переможе той, хто сьогодні збере більше слів «дякую» від колег жіночої статі. Круто. І зафіксується все на камеру. Серйозно? Як ти собі це уявляєш?
тобі дякують, а ти дістаєш телефон і просиш повторити ще раз. Фіксувати нічого не потрібно. Ви ж дорослі люди. Просто бути чесним. Розбитий? Володимир Юрійович, це мій колишній сусід, друг дитинства. ДТП. Заснув за кермом. Врізався в стовп. Добре, що швидкість була невелика. Так, що тут у нас? Садна, порізане обличчя. Але ознак серйозних травм немає. Тоді чому він досі непритомний? Леся, підключай кисень і відвези пацієнта на рентген голови. Леся, ти мене чуєш? Оброби подряпини і візьму пацієнта кров на загальній і на наявність алкоголю та наркотичних речовин. У нього дуже суха шкіра. Та й зазвичай за кермом посеред дня не засинають. Леся. Невже це ти? Лариса Анатоліївна, у мене для вас презент. Який? Я приніс дуже смачні булочки. Давайте пообідаємо разом в кафе. Так рано ж іще. Лариса Анатоліївна, я готовий сьогодні перебирати ліки в сестринській до самого вечора. І якщо вам ще щось буде потрібно, ви тільки скажіть. Так, змовилися. Я у ваших авантюрах участі не беру. А якщо у вас так вже багато вільного часу, то віднесіть ці картки в архів і розкладіть в алфавітному порядку. І щоб до обіду все було готово. Я хочу додому. Артем, відвези мене додому. Що з нею? Температура 38 і специфічний біль у животі. Рудюк, ну де ти ходиш? Терміново кров на загальний, підозра на апендицит. Слухай, нам потрібні контакти ваших батьків. Якщо апендицит підтвердиться, її треба буде оперувати, і для цього потрібна їхня згода. Я не пам'ятаю їх телефонів. Мобільний в мене розрядився. І домашнього у нас немає. Добре, давай мобільний. Я думаю, в лікарні в когось точно знайдеться зарядка. Та ні. Ви навряд чи знайдете десь таку зарядку. Це старий кнопковий телефон. Добре, тоді дай нам точну адресу. Ми по довіднику дізнаємося номер телефону ваших сусідів. Сусіди підуть і попередять ваших батьків. Угу. Я просто не хотів турбувати батьків. Вони у нас дуже нервові. І якщо все так серйозно, я сам їм повідомлю. Я зараз. Давай. «100 років тебе не бачив. Як у тебе справи? У мене все добре. Закінчила медичний коледж. Працюю медсестрою, як бачиш. Ти завжди цього хотіла. Значить, твоя мрія здійснилася? Ну, майже. А ти як? Ти тоді так несподівано зник? Я був на заробітках у Польщі, але з'їздив невдало і зараз у мене фінансові проблеми. Ну, якщо в тебе є машина, значить не все так погано. Як ти міг заснути за кермом? Чорт, моя машина. Треба подзвонити у службу евакуації, щоб її забрали.
Вона ж залишилася там на місці аварії. А за кермом заснув, бо працюю в нічні зміни. Не виспався. Зрозуміло. Вибач, що я тебе про це питаю. Ти нічого не пив. Ну, можливо, таблетку. Ні, Леся, я нічого не пив. Я тебе прошу, принеси мені водички. Спрага замучила. Добре. Я зараз віднесу кров у лабораторію і повернуся з водою. Вибачте, що ми вас не дочекались. Сестра у лікарні. Швидка просто з вулиці забрала. Добре, чекатиму до обіду. У мене все є, і адреса, і вся інформація про вашого батька. А ти можеш під'їхати на те саме місце? Так, зараз виїжджаю. Руслан, кров на загальний, міст алкоголю і наркотичних речовин. Пацієнт після ДТП. Добре, Лесюня, я все зроблю. Слухай, ти пам'ятаєш, як я тебе прикрив, коли ти проводжала подругу в аеропорт у робочий час? Пам'ятаю, чого ти про це згадав. Так от, я думаю, що непогано було б сказати щось типу «Дякую, Руслан». Так я ж тобі тоді подякувала. Руслан, це терміново. Я перша принесла, тому мої перші зробиш. Олесь, я тут сьогодні згадав, пам'ятаєш, на тому тижні я двічі замість тебе чергував. А минулого місяця ми з тобою змінами помінялись. І щось я не пригадую, щоб ти мені подякував. Леся, а пам'ятаєш, як я з тобою вчора поділився бутербродами? А, ще одне. Гроші тобі позичив до зарплати. А я... Хлопці, ви взагалі нормальні? Працюй. Що, догрався? Через тебе вона пішла. Хто б казав? До речі, це терміново. Що тут? У дівчинки підозра на апендицит. І знаєш, брат в неї якийсь дивний. Не хоче навіть батькам повідомляти. Слухай, а ти чув про нову дитячу гру? Школярі йдуть з дому, підписуються через месенджер на гру, мандрують, щоб довести, які вони круті, а батьки в цей час собі місця не знаходять. Надія Григорівна, ось Хомунько зробив аналізи. Я в нього ознаки бактеріального запалення. Можливо, це перитоніт. Треба терміново оперувати. Готую пацієнтку до апендектомії. Але ж в нас немає згоди батьків. Не бійся. Ти у лікарні. Послухай, нам треба тебе прооперувати, а твій брат кудись зник. Нам потрібні контакти ваших батьків. Ти можеш допомогти? Це телефон бабусі. Дякую, я наберу. Готую операційну. Добре. Мар'ян, ти не бачила хлопчика такий невисокий світле волосся в окулярах? Так, бачила. Він пішов з лікарні. Це погано. Доброго дня. Доброго. До вас доправили мого колегу по роботі, Максима Степанчука. Так, цей пацієнт у нас. Він якраз опритомнів, тому я думаю, вам дозволять його провідати. Приходьте у діагностичне відділення. Дякую. Мар'яна, доброго дня. Мені Леся дзвонила щодо хлопця, який потрапив у ДТП. Поговорити можеш з ним? Він у діагностичному у Володимира Юрійовича. Ігор Вадимович, ви мені якраз і потрібні. Дівчинка, пацієнтка моя. У неї апендицит, треба терміново оперувати. З батьками зв'язатися я не можу. Бабуся теж не відповідає на телефонні дзвінки. Брат сказав, що повідомить батькам, але тепер я його знайти не можу. Дітей описати зможете? Так, дівчинка років 9, волосся довге, світле, пухкенька така. А хлопчик на вигляд років 12. В окулярах був.
Справа в тому, що в мене лежить заява від громадянки, яка стверджує, що її пограбували онуки, які дуже схожі за описом на цих дітей. Та ну. Ага. Я з дівчинкою можу поговорити? Ну так, але вже після операції. Добре? Незрозуміло, чому ви заснули за кермом. Ми не виявили у крові слідів алкоголю або наркотичних речовин. Може, розкажете, що сталося? Чому ви потрапили в ДТП? Я заснув за кермом. Ну, а може, знепритомнів. Ну, звідкиля я знаю. Отямився вже тут, у лікарні. А у вас є шкідливі звички або хронічні захворювання? Ні. Але останній місяць я себе погано почуваю. П'ю дуже багато води, постійно мучить спрага і бігаю в туалет. Так, є в мене одне припущення. Леся, візьми повторну кров і нехай Хоменко перевірить на цукор. Такі симптоми можуть бути при цукровому діабеті. Макс, ти сказав, що машина твоя. Але під час евакуації з'ясувалося, що це не так. Мало того, слідчий сказав, що подібну машину бачили під час пограбування пункту обміну валют. Машина на іноземних номерах, зареєстрована на іншу людину. Але вона моя. Я її пригнав сюди з Польщі. Ну, думав, буду нормально заробляти таксистом. Але виявляється, що зараз усі таксують. Велика конкуренція. Тоді я позичив у друга гроші і зараз ось треба віддавати. Тому і фінансові труднощі. А щодо пограбування, я нічого не знаю. Ти мені не віриш? Макс, вибач, але ми давно не бачилися. Леся, зроби для мене одну послугу. Тут у мене сумка з документами. Ти можеш її заховати у надійному місці? Не хочу, щоб вона залишалася у відділенні. Може, хтось чужий зайде та поцупить, поки я буду на обстеженні або вийду в туалет. Добре, сховаю. А ти пам'ятаєш, як ви нас затопили, і ти прибіг до мене з відром? Звісно, пам'ятаю. Ні, щоб викликати сантехніка і перекрити воду по стояку, я відразу помчав до тебе. Знаєш, а я помітила, що ти не втрачав нагоди побачити мене. Це правда. Думав, я тебе тут не дістану. Зараз ти мені все повернеш. Ми втратили дуже багато часу. Далі операцію відкладати ми не могли. Судячи з усього, живіт у неї болів вже давно. Хвороба почалася не менше як добу тому. Апендикс вже розірваний. Куди дивились батьки? От як можна бути таким неуважним? До речі, Надія Григорівна, Мар'яна бачила, як її брат виходив з лікарні. Дивно. Може, він взагалі ніякий не брат. Треба про все розказати слідчому сороці. Кровотеча. Тиск падає. Так, будь ласка, продовжуйте інфузійну терапію. І введіть, будь ласка, серцеві препарати. У дівчинки сильна інтоксикація. Ти Артем? Так, Приніс гроші? так. А ви детектив? Так. Давай відійдемо. Ну що, давай гроші. А ви спочатку дайте мені номер телефону мого батька. Я спершу хочу йому подзвонити. Ось тут вся інформація про твого батька, почитаєш потім. Давай гроші. Ні, я спочатку хочу подивитися.
робота більше. Я придушу тебе, якщо не віддаси гроші. Нема! У мене грошей! Нема! Ти що, дурень? Гроші дорожче за життя? Ну ти сам винен. Не прикидайся! Артист! Мені погано. Дай води. Без води обійдешся. Зрадник. Ти думав, один чистенький залишишся? Я все одно гроші знайду. Руслан, можеш сховати цю сумку десь у себе? Наш пацієнт попросив сховати в надійне місце, бо там його важливі документи. Ну, добре. А як його аналізи? Готові. У вашого пацієнта рідкісна патологія ендокринної системи. Вона може загрожувати життю. Треба терміново сказати Володимиру Юрійовичу. Я не можу допустити, щоб з Максом щось сталося. Вічно ти про чужих людей переживаєш. А він мені не чужа людина. Він мій колишній сусід, друг дитинства. І я маю йому допомогти. Але чому? Ти ніколи про нього не розповідала? Бо це моя особиста справа, Руслан. Ну, добре, вибач. Слухай, я ж зробив аналіз і досить швидко, то може ти мені подякуєш? Якби аналізи були хороші, я б тобі подякувала. Хоч би за сумку подякувала. Вибачте, поможіть мені. Щось сталося? Здається, в мене тиск підскочив. Трохи в скронях щось болить. Давайте я відведу вас до лікаря. Так це звичайний тиск. Може, дасте щось від голови. І я дуже поспішаю. Ну, добре, ходімо зі мною. Марія. Ну що, Ігор Вадимович, я стабілізувала стан пацієнтки після операції. І вона, до речі, дуже за брата хвилюється. Що там з ними сталося? Вчора ці дітки втекли з районного центру сусідньої області і прихопили з собою гроші, які належать їх бабусі. Ого. А, до речі, вона у них один опікун. Та ну, якось не схожі вони на малолітніх злочинців. Знаєте що, давайте ми перенесемо вашу розмову з дівчинкою. Вона ще нестабільна і у реанімації. Добре? Добре. Перехожий викликали швидку, лежав на асфальті непритомний. Так це ж брат моєї пацієнтки. Так, везіть його на КТ, будь ласка, треба з'ясувати, наскільки серйозна травма. Зачекайте. Заберу його на полічник для перевірки. Зараз я вам виміряю тиск, а потім дам гіпотензивний. Сідайте. Дорогенька. Досить дурочку валяти. Де бабки, які передав тобі той козел? Ви про що? Я про сумку його. Я бачу, як він тобі її передавав. Де вона? Максим не давав мені ніякої сумки. Геройство ти надумала. Зараз підеш зі мною і ні звуку. Зрозуміла? Руслан, аналізи мого пацієнта готові? А хіба вам Леся їх досі не принесла? Дивно, вона так швидко побігла. Ну, зараз у мене має бути ще екземпляр. Так, ось. Діабет ще й не цукровий. Тепер зрозуміло, чому він постійно хоче пити. Можливо, ця хвороба розвинулась в нього внаслідок травми голови, яку ми виявили на рентгені. Необхідно зробити КТ, дослідити стан гіпофізу. Треба швидко знайти Лесю. Куди ж вона поділася?
Ось Надія Григорівна, результат КТ хлопчика. Ну що, струс мозку такий є, середньої тяжкості. Треба починати лікування, зволікати не можна. Надія Григорівна, а пам'ятаєте, я в тому місяці частенько працював понаднормово. Ну і що? Премію за це ти вже отримав? Ну, гроші це, звісно, добре, але не вистачає інколи доброго слова. Воно часто важить набагато більше. Або, скажімо, подяка. То я, напевно, маю подякувати тобі за те, що з нашого відділення періодично зникають пацієнти. А може, за те, що ти вештаєшся бозна-де у робочий час. Або за те, що минулого тижня 3 дні підряд ти спізнився на роботу. Та я не наполягаю. Так, ще 2 слова, і ти залишишся з доганою, а не з подякою. До пацієнта бігом. Подяку. Слухай, тут до тебе слідчий прийшов. Хоче тебе про дещо спитати. Ти ж не проти, правда? Привіт. Я Ігор Вадимович Сорока. І в мене є інформація, що ви з сестрою пограбували свою бабусю. Ми її не грабували. Це наші гроші. Бабуся отримувала на нас допомогу від держави. А ми сироти. Вона нам нічого не давала. Все відкладала на ремонт. Ну і навіщо ж вам знадобилось стільки грошей? А вони нам були потрібні на детектива. На детектива? Так, розумієте? Ми хочемо розшукати свого тата. Ми ніколи його не бачили. Мама давно померла, бабуся навіть розмовляти про нього не хоче. Тому ми й наняли детектива. Тихо, давай. Ігор Вадимович, доведеться відкласти розмову. У хлопчика сильний струс. Можливо, внутрішній черепний тиск підвищився. Добре, зайду пізніше. Легше? Дякую. Дякую. Ви бачили? Його бачили? Кого? Ярослав. Звідси вибіг чоловік. Такий худий у сірій курці. Неприємної зовнішності. Що сталося? Леся. Він, мабуть, бачив, як я віддав їй свою сумку. Їй загрожує небезпека. Прошу. Дякую. А, до речі, Іване Петровичу, поговоріть зі своїм племінником. Він займається дурницями. Що там знову трапилось? Він сьогодні просив мене, щоб я йому подякувала. Подякувала? Нічого не розумію. Я ж йому премію виписав за понаднормові години минулого місяця. Ну, так отож, але він все одно чіпляється до мене зі своїми безглуздими проханнями. Іван Петрович, підпишіть. Надія Григорівна, а ви про Родюка розповідаєте? Так. Він і вам сьогодні якісь дурниці розповідав. Та він взагалі себе сьогодні дивно поводить. Він до мене сьогодні разом із Хоменком підбігав і вимагав, щоб я йому подякувала. А, ось, будь ласка. Зрозуміло. Знову якусь авантюру затіяли. Ну, не хвилюйтеся, я з ними поговорю. По-чоловічому. Дякую. Не думай, всі поляжуть. Володимир Юрійович, ви пишете українською чи китайською? Боже, це ж просто якісь ієрогліфи.
Вибачте, але я не розумію. Запитайте Володимира Юрійовича. Так перестаньте вже мене лікувати. Краще знайдіть Лесю. Ви що, не розумієте? Ярослав страшна людина. Не хвилюйтесь, ми з усім розберемось. Алло? Слухай мене уважно, вилупок. Твоя подружка у мене. Що ти з нею зробив? Поки що нічого. Але якщо ти не віддаси мені всі гроші, або позвониш у поліцію, і кінець. У тебе рівно година. Зачекай. Гроші тут, у лікарні. Приїдь і забери. Саме привези. Ну й дурепа ти. Він же зробив тебе співучасницю. Твій Максим зрадник і злодій. Ті сумці, що він тобі передав, там були гроші, які ми викрали в обміннику. Максим не злодій. Він хороша людина. І він мене врятує і гроші привезе. Як же ти мені набридла. Діти вже краще себе почувають, і ви можете продовжити розмову. Добре. Ну, розказуйте все по порядку. Чому шукали батька? Бабуся нам нічого про нього не хотіла розповідати. І говорила, бачитися з ним не треба. А взагалі вона до нас дуже сувора. Карає за найменшу провину. Не випускає у двір гуляти. У школу теж не пускає. Перевела нас на домашнє навчання. Ну, це, звичайно, дуже дивно, але це ж не причина, щоб її грабувати. Угу. Ваша бабуся написала на вас заяву в поліцію. А в тій заяві вказала, що це всі її заощадження. Але ж це наші гроші. Ми отримували їх як сироти. А вона їх усі забирала. Навіть на морозиво не давала. Все на ремонт складала. А ми хотіли побачити тата. А мама померла, коли Валя ще ходити не вміла. Мама казала, тато лагідний, хороший. Вона його любила. Ми хотіли втекти до нього. І знайшли приватного детектива. У нього був свій сайт, такий солідний. Я написав йому, а він мені відповів. Валь, дивись, детектив надіслав повідомлення. Читай. Мої послуги коштують 20 тисяч гривень. Для початку мені потрібні всі ваші дані. Напишіть все, що знаєте про тата, і я його знайду. І де ми знайдемо такі гроші? У мене є ідея. Але вона тобі не сподобається. Що я казала про комп'ютер? Не більше півгодини на день. Тепер ви знов покарані. Ми домовились з детективом. Кілька разів клали йому гроші на картку. А через 2 тижні він написав нам. Він знайшов нашого тата. Він призначив час і місце зустрічі. Ми взяли решту грошей і поїхали на зустріч. У мене болів живіт, але я нікому нічого не сказала, бо хотіла побачити тата. І тому ми вчасно не зустрілись. Та краще б ви з ним взагалі не зустрічались. Тоді ти б не отримав по голові, і гроші б не вкрали. Угу. Але ж ми просто хотіли знайти нашого тата. Знайшли? Мар'яна, щось термінове? Ігор Вадимович, Лесю вкрали. Зараз. Вибачте. Слідчий Сорока. Розповідайте, що з Лесею. Її вкрав мій сусід.
Ярослав. Бо я не віддав йому сумку з грошима, які він у обміннику вкрав. Угу. Як у вас опинились ці гроші? Зранку Ярослав попросив підвезти його. Ми поїхали, зупинилися біля обмінника. Він пішов, я залишився у машині. Але через деякий час я почув постріли. Так, чекай. Через півхвилини буду. Поїдемо. Я поїхав. Вирубився за кермом, потрапив у ДТП. Я все підпишу, я в усьому зізнаюся, тільки врятуйте Лесю. Через півгодини в гаражі. Не прийдеш і кінець. Я туди піду. Я його переконаю. Ви нікуди не можете піти. У вас важка форма нецукрового діабету. Якщо вам постійно не вводити ліки, ви можете померти. Я піду принесу наступну дозу. Угу. Дайте мені адресу цього гаража, де вас чекає Ярослав. І навіть не думайте виходити з лікарні. Добрий день. Добрий. Я шукаю Надію Григорівну. Це я, прошу, сідайте. Дякую. Мені сказали, що ви лікуєте моїх онуків, Валю і Артема Гончаренків. А, так. З ними все добре. Вже краще, але поки що вони у реанімації. Валю ми прооперували, у неї був перитоніт, а у Артема струс мозку. А чому ви мені одразу не повідомили? Я телефонувала вам, але ви не відповідали на дзвінки. Ну, вилікуються, отримують на горіхи за крадіжку. Знаєте, вони розповіли, що викрили гроші, щоб найняти детектива і знайти свого батька. Але, на жаль, детектив виявився шахраєм і пограбував їх. Батька? Вони шукають батька? Так. Ви не розкажете, чому забороняєте їм спілкуватися з ним? Ну, розумієте, їхній батько, мій син, наркоман, пропаща людина. Я його дуже любила, все йому дозволяла. Але не догледіла, і він потрапив в погану компанію. І тоді я вирішила за будь-яку ціну уберегти онуків від впливу вулиці. Так, я розумію. Саме тому ви виховували їх дуже суворо. Надія Григорівна, дзвонив слідчий Сорока. Каже, знайшли шахрая, який дітей пограбував. Його вирахували за IP-адресою і вже затримали. А гроші дітей в поліції. Ой, дякую за хорошу новину. З подяками в мене туго. Аж одна. У мене взагалі поки нічого. Я ще попереду. Так ще не вечір. Руслан, Богдан, що з вами сьогодні коїться? Іване Петровичу, ви про що? Знов якусь авантюру вигадали? Чого всі жінки в лікарні на вас скаржаться? Скаржиться. Іване Петровичу, це лише парі. Більше ніяких парів. Таке в лікарні відбувається, а вони дурникують. Що відбувається? А ви не знаєте? Лесю викрали. Я десь зароблю і поверну всі гроші. Бабусю, вибач, тільки не свари нас. Я все знаю. Це ви мене вибачте. Я справді перед вами завинила.
Але я так жорстоко з вами поводилася саме через вашого батька. Він наркоман. Тому я не дозволяла вам з ним зустрічатися, і тому я так виховувала вас суворо. І більше не будемо. Шкода, що гроші не повернути. Та головне, що ви живі. Ой, хто знає, що той детектив-шахрай міг з вами зробити. Ну, де твій друг? Приніс гроші. Послухай, ти тільки відпусти її. Я віддам тобі усі гроші, обіцяю. Домовились? Ні, не домовились. Зрадник. Не стріляйте! Не стріляйте! Де гроші? Гроші у лікарні, в лабораторії. Макс! Давай розв'яжу. Не треба! Він його підстрелив! Викликай швидку! Викликай швидку! Макс! Макс! Макс, ти мене чуєш? Макс! Раджу вам розповісти, як усе було. У вашому випадку кожна хвилина мовчання плюс рік у в'язниці, а їх у вас буде багато. Найбільшою помилкою було це взяти цього боєгуза з собою на діло. Але мені був потрібен водій. А навіщо ж ви повернулись добивати касира з обмінника? Нікого я не добивав. Якби не цей боєгуз Максим, я б не сидів тут перед вами. Коли я заскочив до касира, він вихопив пістолет. Я оборонявся. Я його не хотів вбивати. Так вийшло. А потім я побіг з сумкою грошима і кинув їх у машину. Але цей гад Максим стартонув. І я не встиг скочити. Я піймав таксі і поїхав за ним. Я бачив, як він врізався в стовп. Але забрати гроші я не встиг. Перехожі забігали, швидка приїхала. Зате я відстежив, куди швидка його відвезла. Гарно розповідаєте. Але ваш подільник розказав, що ви навіть не намагались вскочити в машину. Ви підстрелили касира, віднесли гроші в машину і повернулись його добивати, бо зрозуміли, що лишився свідок. Але він нам встиг все розповісти. У нас є покази 2 свідків. Правду нарешті скажете? Я не можу повірити, що він був бандитом. Леся, абсолютно неважливо, ким він був. Головне, що він тебе врятував. Леся. Добре, що з тобою все гаразд. І мені шкода, що твій друг загинув. Ось його сумка. Дякую, Руслан. Так, Леся, сьогодні йди додому. Івану Петровичу я скажу, що тебе відпустив. Думаю, він не буде проти. А сумку, Руслан, краще віддати слідчому. Прикро це визнавати, але, здається, в жіночій психології в нас пробіли. Угу. Ми з Богданом заробили аж по одній подяці, і то, схоже, з жалощів. Ми навіть не зрозуміли, як це сталося. Зиновій Казимирович, може ви дасте нам кілька уроків цієї складної науки? Ой, може і дам. От сьогодні, наприклад, допоміг Ларисі Анатоліївні. Вона просила у мене поради, як краще сказати іродяді Максимівні про позачергову відпустку. Дуже дякую. Я ж вам казав, жіноча душа – це загадка. О! Зиновій Казимирович, а ви б ворогам давали такі поради, як мені. Мене іродяда Максимівна ледве не звільнила, коли я заікнулась про позачергову відпустку.
Ще й порадили говорити рішуче. От я й говорила. Дякую вам велике. Ну, я хотів якнайкраще. Здається, хтось розбирається в жіночій психології ще гірше за нас.